Щомісячні терміни виплат для внутрішньопереміщеної особи, коли українцям чекати на рахувань. З початком повномасштабної війни мільйони українців стали вимушено переміщеними особами. Більшість біженців оформили статус внутрішньопереміщеної особи, проте гарантовані державні кошти досі не отримали. Коли приходять гроші для внутрішньопереміщеної особи та які причини затримок, читайте в матеріалі фактів ICTV. Процедура перерахування коштів Перерахування бюджетних коштів внутрішньопереміщеної особи здійснюється Мінсоцполітики АТО Щадбанк щомісяця до 3, 13 і 23 числа на підставі реєстру внутрішньопереміщених осіб для виплати допомоги. Якщо кошти не надійшли на початку чи всередині місяця, радимо почекати кінця місяця. Кошти обов'язково зарахуються на вашу картку, зазначили на гарячій лінії Мінсоцполітики. Перед тим як кошти надійдуть на вашу картку, здійснюється три процеси. Подача заявки ви робите це особисто через додаток Дія або ЦНАП. Формування та опрацювання реєстрів за це відповідає Мінсоцполітики. Виплата коштів здійснюється вашим банком. Тобто від вашого банку мало що залежить. Тільки но мінсоцполітики перераховує виплати банкам, банки перераховують своїм клієнтам внутрішньо переміщеної особи. Причини затримки виплат. У мінсоцполітики зазначають, що найголовнішою причиною затримок є технічні проблеми. Тобто усі українці, які мають право на отримання виплат, їх 100% отримають, просто через технічні проблеми можуть відбуватися певні затримки. Якщо виникають затримки і виплати не надходять понад місяць, це технічні проблеми, які варто усувати якнайшвидше зазначають в мінсоцполітики.